Понад 30 років у центрі Запоріжжя стоїть будівля колишнього ресторану «Росія», котра щодня стає все більш занедбаною, говорить екскурсоводка Валентина Вініченко. Втім, каже, у 70-ті роки минулого століття цей заклад був одним із найпопулярніших у місті. 74-й рік, відкриття цього ресторану. Найбільший, найбільший ресторан у Запоріжжі, як його назвати? Росія. Це був великий ресторан, і коли він відкрився, це було 8 травня. Пройти сюди було неможливо. Одночасно ресторан обслуговував понад 500 відвідувачів, а загальна місткість була 1000 людей, говорить Валентина. Сюди охоче приходили не тільки поїсти, а й послухати живу музику. Якщо ти на другому поверсі, а якщо ти на першому поверсі, та-да. Тобто престижність все ж таки це другий поверх. Бували дні, коли ні одного міста вільного не було. І тут толпа, і вони показували свої 3 рубля, 10 рублів, що пустіть туди. Своє існування ресторан «Росія» припинив у 1992 році. Із набуттям незалежності заклад втратив своєї актуальності, розповідає головний спеціаліст з історико-культурного надбання Департаменту культури та туризму міськради Павло Кравчук. За його словами, згодом на місці закладу були спроби реалізувати кілька проєктів для запоріжців. Все це було спонтанно, без належного техніко-економічного обґрунтування. Бажати зробити і зробити – це різні речі. Це заклад для масового відвідування людей. І відповідно, аби його скажімо, налаштувати на іншу функцію, необхідно здійснювати належні інвестиції. Без належних інвестицій воно просто пустий звук. Заступник директора департаменту управління активами міської ради Максим Сизов розповідає, згідно відомостей з державного реєстру, права власності на будівлю колишнього ресторану належать фірмі «Антія». Право власності виникло ще у 2008 році. Згідно відомостей також там державного реєстру юрфізосіб, так, ця фірма існує і вона не в стадії припинення. На фірму «Антія» зареєстроване і право постійного користування земельною ділянкою, площа якої понад гектар, каже Максим Сизов. Оскільки вона не є орендарем, то вона і не сплачує орендну плату. А що стосується податку, відповідно до відомостей державного реєстру, вони є платниками єдиного податку, а відповідно до вимог податкового кодексу, саме статті 297, такі платники єдиного податку, звільняються від плати за землю у вигляді земельного податку. Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися з власниками фірми «Антія». Втім, номери, які є у відкритому доступі, недійсні. Але що ж може бути на місці колишнього ресторану «Росія», всередині якого зараз лише сміття та іржаві конструкції? Ми запитали у містян. Розвлекальний центр для дітей, бо тут дуже багато з дітками гуляють. Який центр? От, раз тут дитяча площадка, то можна щось для діток зробити. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.